Добрий день. Слава Україні, слава ЗСУ. Ну, це відео вже багато людей дуже чекало, так як ви налякали всю країну, фото, які виставили, що ви потрапили в ДТП. Тому на початку скажіть, будь ласка, як ви взагалі зараз себе почуваєте? Замечательно. Ніяких наслідків немає, все добре? Абсолютно ніяких. Посовітую їздити на хороших машинах. А в житті буває все, це життя. Ніхто цього не застрахований. Угу. А от скажіть, будь ласка, чи була така мить, як ви їхали безпосередньо і як потрапили в це ДТП, що так все начебто перед очима промелькалося, начебто востаннє? І що це був за зображення таке? Ну, зараз тяжко це вспомнити, але ну, якщо ви представляєте ситуацію, то, ну, значить, їде машина, скорость була немаленька, збиваю стовба чи трубу отаку, машина взлітає, 50 метрів крутиться в воздусі, догори ногами приземляється, і потім ще 4 рази по дорозі котиться і стає на кольоса. І представте мою ситуацію. Я там, де сидів, там і сидів у машині, і вокруг подушки всі білі, як білий калідор. В цей момент, понятно, що все отак в житті, знаєте, вспомнилося все. І мацею, чи я живий, чи зі мною все нормально, ну живий, значить все нормально. Все тільки Боженька зберіг мене, значить не все хороше я ще зробив у цьому світі, тому тільки Боженька, ніхто б мені там не поміг. В той ситуації, реально, ніхто б мені не поміг. Тільки Боженька зберіг моє життя, значить ще не все хороше я зробив у цьому житті, ще будуть дуже багато добрих діл. А пригадайте, будь ласка, як відбулося вже, коли машина була так пошкоджена, це зупинялись біля вас машини, чи відразу приїхала поліція? Ну, буквально зразу приїхала і скора, приїхала і поліція, і людей дуже багато, і остановились, і з'їхались. Ну, саме більше, знаєте, мене, що, ну, мені, в принципі, нічого не було, абсолютно нічого. Такий, знаєте, шок на адреналіні. І коли мене забрали, скора забрала, і ну, я говорю, так в мене все нормально, я на футбол приїхав взагалі, то я поїду футбол дивитися. І я поїхав, мене повезли на футбол. Тобто я вийшов з лікарні і поїхав на футбол. Мені абсолютно нічого не було. Але ну, це все воно, знаєте, на адреналіні, а потім зрозуміло, що такий удар, скільки машина котилася, все починає боліти, все починає. Мені починає бути вже плохо. Але суть в тому, що я поїхав на футбол, і коли мене назад після футбола знову привозять до лікарні, якби побачили, скільки там людей було, це просто, це... От тоді ти, знаєте, ну, тоді починаєш розуміти, що тебе дійсно підтримують, ти, от, за тебе дійсно переживають, і це, ну, це було неймовірно, ви знаєте, це було просто. Я, ну, чесно, в мене аж мурашки по тілу йдуть. А це ж була Івано-Франківська зовсім область. Зовсім чужа. Я там ні разу ніколи не був. Перше, ніколи, ну, в житті я там не був. І представте, це люди де, і ну, це ну, честь і хвала. Дякую всім за підтримку. Тому я, ну. І також в соціальних мережах вас дуже багато людей підтримувало. Скажіть, будь ласка, що ви тоді відчували? І чи це знайомі люди вам писали, чи незнайомі? От як ви реагуєте на підтримку знайомих і незнайомих? Ну, писали багато, і, знаєте, коли ти бачиш, скільки тебе людей підтримує, тоді ти розумієш, що твоя правда, напевно, комусь потрібна. І з гордістю до цього, звісно, віднісся, і це надихало мене на те, щоб і далі доносити людям правду, тому що, ну, багато хто думає так, як я, скажу чесно. Дуже багато. Ну, більшість українців думає так, як я. Проблема одна, що не можуть всі сказати вслух, тому що це є страх. Страх сказати правду. От і все. Враховуючи те, що я в житті добувався всього сам, в мене немає ні папи, ні мами олігархів. Я як міг, так ішов по цьому житті і добився в житті всього сам, то, напевно, якась десь доля чувства страху в мене потеряна просто. Ну, кажу відверто, як воно є. Мене залякають у цьому житті, ну, нереально зовсім. Зо мною можна полюбовно вирішити любі питання, абсолютно любі. Але
залякати мене. Це дуже хлопотно. Це просто неможливо. Ну, стосовно залікати, зазначали, що, можливо, це була спланована, як би так можна сказати, ДТП, чи, можливо, там навіть приписували, що замішаний Дмитро Гордон. Чи виключаєте ви взагалі таке? Послухайте, ну я вас умоляю. Як же, щоб коротко сказати, знаєте, людину, це про Гандона, про Гумова Нацвітюрника, не буде матюкатися, не винувачує мене така фамілія. Я вам скажу коротко, знаєте, людину витягнути з грязі можна, а от грязі з душі людини неможливо, тому зачем на це тратити час? Просто, я не хочу про це, про нього навіть говорити. Давайте далі. А якщо взагалі не про нього, можливо, чи не було у вас такої думки, що там це трапилось не випадково, що десь це сплановано, адже знав, хтось знав, що ви взагалі їдете на матч? Я не зрозумів, що сталося. І зараз є дуже багато моментів, на які зараз поліція звертає увагу, але я поки нічого коментувати не буду по цьому поводу. Зараз поліція розбереться. І також вже вас порівнюють із Кузьмою Скрябіним. Взагалі, скажіть, хто це для вас? Чи знайомі ви були з його діяльністю і зараз, можливо, цікавитесь? Я був особисто з ним знайомий. Я був у нього тоді на концерті. Я їхав за ним, коли він... Я поїхав на Петрову в Лозоватку, він поїхав прямо на Кіровоград. Ми їхали разом з концерту. Ну, тобто, не разом, а ну, я за ним їхав, скажімо так. Він поїхав через Лозоватку, не пішов по об'їзні, я поїхав через Лозоватку. І коли він поїхав через Лозоватку, я поїхав направо на Петрову, він пішов прямо. І на слідуючому повороті він попав в аварію. Тоді був льод, ну, я вам скажу, такого гололіду я за все життя не пам'ятаю, щоб такий був, от іменно утром такий льод. Буквально через час гололіду вже не стало, але тоді був сумасшедший гололід. Що там сталося, ну, я не буду утверждати, але... скажу одне, якщо мене прирівнюють із Скрябіним, то це дуже велика помилка. Фамілія моя Поворознюк. І таких Поворознюків більше не буде. Він один. Таких більше не буде. Ніхто навіть з дітей, я впевнений, не повторить моїх всіх життєвих іспитів. І дай Бог, щоб їх ніхто не бачив. Я навіть іноді ворогам не побажаю того, що пройшов я. Тому порівнювати мене з кимось, ну, я взагалі, ну, не хочу і не буду, тому що такий, як я, він один. І других, ну, напевно, вже більше не буде. І тоді скажіть, будь ласка, чи вживаєте ви взагалі алкоголь? Бо ви зазначали, що до перемоги ні, але... Я алкоголь не вживаю з 24 лютого 22-го року. Ну, по-перше, коли був командиром батальйону, треба завжди круглі сутки бути з трезвою, холодною головою, тому що, ну, дійсно, питань було дуже багато. І по цей час я його не вживаю, чекаю перемоги. Але скажу відверто, мені вже так сподобалося цей ритм життя, коли ти завжди трезвий. Я нічим не відлічаюся, я і в компанії веселий, бадьорий і без алкоголя. Тому я вже не виключаю можливість, що навіть я на перемогу пити не буду. Ну, чогось мені так хочеться, не знаю. Мені подобається от іменно такий, який я є зараз. Зараз ваші шанувальники, мабуть, все ж таки засмутяться, тому що у вас там вже черга, хто буде з вами рухувати? Ні, так я всім буду наливати, в чому питання. Я буду всім наливати, бетони з водкою є, алюмінію кружки вже купили. Свині ростуть, все нормально, тільки, ну, можливо, я навіть і пити не буду. Я ще подумаю над цим питанням. І скажіть, будь ласка, взагалі, в якому стані знаходиться автомобіль? Ну, ми на фото бачили, але можна детальніше. І що далі плануєте з ним робити? Все просто. Машина застрахована на повне каско. Пройшла вона, перша ТО ще не пройшла, нова машина. Машина застрахована на повне каско. І страхова, коли приїхала, подивилася, автомобіль не підлежить восстановленню. Оформили всі документи, зараз буквально за неділю вони вже мені виплатять кошти, це майже 6 мільйонів гривень, біля 6 мільйонів гривень.
Ну, я, звісно, вже купив собі нову таку саму. Чекаю тепер гроші, поки заплатить мені страхова. Заплатю за нову машину, бо предоплату я вже зробив. На жовтий вже прийде нова, тільки чорного цвіту. Не було біла, така сама комплектація. Тут якраз я хотів би посовітувати українцям, щоб коли страхували машини, треба страхувати у тих компаній, які дійсно відповідають за свої слова. Не треба дивитися де дешево. Треба дивитися там, де платять. От в мене страхова компанія «Уніка». Це навіть не моя ініціатива, щоб заплатили за машину. Просто приїхали, сказали, машина встановленню не підлежить. Там, як на определену суму вони оцінили, якщо вище, то просто вони її забирають, на аукціоні продають на запчасті, а мені купляють нову. Тобто, ну, хотілося б, щоб всі просто розуміли, що треба страхувати там, де дійсно платять. Ну, от я застрахував «Уніка» і не помилився. Дуже дякую їм за, ну, за таке відношення до людей. А скажіть взагалі, будь ласка, як часто з вами страпляються ДТП? Так як, ну, і в коментарях сюди зазначали, що швидкість ви любите досить таку. Дуже швидкість я люблю, дуже багато порушую, винуватий, платю за все. Останній раз в мене було, ну, такого ДТП в мене не було, це вперше. Отаке ДТП – це вперше. Останній раз у мене було ДТП, мабуть, у 2008 році чи 2009, ну, в общем, давно вже, дуже давно, таких ДТП в мене не було. Так десь ми назад здавав там чи щось там таке, ну, мелочі, а от такого ДТП це в мене вперше. І також в коментарях писали, що ви їхали не один, і хтось був з вами ще, і хтось постраждав, чи як вам? Детальніше. Я їхав один і... Я сиджу перед вами. І тоді скажіть, будь ласка, кому першому ви зателефонували розповісти про цю ситуацію? Кому першому? Кому першому? Я вже не пам'ятаю, кому я першому зателефонував. Куча дзвінків зразу. Я вже не пам'ятаю, кому я першому зателефонував. Не буду врехати. Так. І наступний блок питань – це у нас питання про політику. І в основному наразі вони стосуються Порошенка, тому що останні відео у вас були присвячені йому. Тому... Це люди задають про... Так, в коментарях дуже багато питань. І скажіть, будь ласка, що Порошенко такий самий громадянин України, як і всі ми, і збагачується він законно. А якщо все ж таки і незаконно, то питання мають бути не до нього, а до влади, точніше, до Володимира Зеленського. Ну, в цьому є якась доля правди, тому що дуже у багатьох людей одне питання – чого він не сидить в тюрмі? Ну, чого він не сидить в тюрмі? За ті гроші, які він накрав, будучи на посаді навіть президента, ну, я вважаю, що треба більш детально розслідувати його всі ці збагачення і зробити висновки. Але, ну, напевно, зараз не до нього. Бо як-не-як війна, і треба думати, як перемогти. Що значить законне збагачення? А в мене питання от до його прихильників, ті, що задають такі питання. Да? От у мене питання, а продавати цукерки в Росії – це законне збагачення чи незаконне? От коли магазини Рошен продають у Росії конфети, куди вони платять податки? В Росії. А хто спонсує тероризм? Російські війська, російський бюджет, да? Так, а куди ж платяться гроші Порошенка? Російський бюджет? Так, а, ну, тут знову питання, да? От ви подивіться, пройшли рік, їхали машини Рошен із сигаретами вмісто цукерок. І все, дивіться, як затихло все, все, ніхто нічого не знає, я не я, хата не моя, в нас все під відьмами загружається, все, дивіться, а що там сигарету казати, ну ніхто не знає. Ну, розтудрить же твою мать, ну машини то твої. Ну так відповідай за те, що там вмісто цукерок сигарети. Ну, а вони проговорять про законне збагачення. А де ж тут закон? Як дійшло? Як повернули, так і зробило. Ну, от вам і відповідь. І тоді скажіть, будь ласка, з яких джерел є у вас інформація про те, що статки Порошенка збільшились?
ну, дивіться, ну я ж не буду, є речі, де я правду сказати не можу, а брехати я в апріорі не можу. Тому, скажу вам, де, я черпаю всю інформацію із джерел, де мені присилає бабушка з Гондураса. От вона мені, бабушка з Гондураса, присилає всю інформацію, і я її читаю, аналізую і потім людям доносить. Ми це вже чуємо. Так, і знову ж таки, так як ви говорите про статки Порошенка, питання до вас, а скільки у вас збільшилися статки і що саме ви зробили для армії? Тому про статки. Давайте почнемо ззаду. Що ми зробили для армії? Совітую передивитися все відео і всі відео на YouTube-каналі Олександр Поворознюк. Ви все побачите, скільки я говорив і ще раз говорю, я ні одного доната не собирав. Я все, що я допомагав і допомагаю, це я роблю через свій фонд і за свої гроші. Велика різниця в тому, що я роблю це за зароблені, а Порошенко, на моє глибоке переконання, робить за крадені. От і все. За те, що він крав у народу України. От велика різниця. Що там перше було? Збільшилися статки у вас у скільки разів? У мене на сьогодні статки не то, що збільшуються, а ми живемо за рахунок тих років, які заробили собі, ну, на прочність, скажімо так, агрофірма «П'ятихатська». Як можна збільшуватися, якщо ми тільки 3800 гектар кукурудзи на сіло перебили? Ви розумієте, що це таке? Це більше 100 мільйонів збитку. Які можуть бути статки? Я живу в реалії, я ж не віртуальний, я настоящий. Я живу в реалії. Сьогодні є, завтра нема, післязавтра золота серединка. Дай Боже, що на це. На хліб з маслом їсти, слава Богу. А стосовно того, що ви порадили всім подивитись відео за вашу допомогу ЗСУ, скажіть, будь ласка, чому останнім часом ви не запрошуєте, ну, навіть нас знімати відео там передачі автобуса, а просто ми про це чуємо від вас в інтерв'ю. Чому вже немає таких записів, як були? Ну, от дивіться, я кожен день я щось допомагаю. Тому машину відремонтую, тому стерлін дам, тому ще щось там. Але я вважаю, що це наскільки мелоч, що про неї говорить, ну, я не вважаю за потрібне. Я знаю одне, що закінчиться війна, і хлопці дуже багато чого скажуть. Тому що, розумієте, от коли він приїхав і говорить, що йому треба відремонтувати машину, там, кару, там, снаряди розгружати, там, ще щось. Ми це робимо дуже швидко і віддаємо, і люди це вдячні. І я впевнений, що після війни всі все скажуть. Але я вважаю, що це дуже мелоч і піариться на тому, що ти їм щось поміг. Ну, смисл. Ну, я не вважаю за потрібне це. Коли я перечислив 3 мільйони на фонд свої, купив машини, ми показали це, що я купив машини. А це, я вважаю, там 100, 200, 300 тисяч на ці всі ремонти. Ну, я не думаю, що це треба це робити. Тому якось так. А ведете ви взагалі якісь записи про свою допомогу чи нічого немає? Нічого. Він буквально вчора зайшов, машину відремонтували, одному стерлін дали тільки завчора. От зайшов у мене вчора, пообідали разом. Тільки один приїхав по машину, другий вже з Криворока 129-й просто стерлін. Заїхали, ще стерлін дав. Ну і все. Я нічого не веду. І також цікавляться, як на вашу думку, точніше, чому на вашу думку немає питань до якості тих самих цукерок до Порошенко, а до вас, як до фермера, було багато питань стосовно якості зерна. Чому так? Ой, чого бідний, бо дурний. Ну, так завжди буде. Тому що там, ну, хто ми? Ми фермера, ми вирощуємо хліб. Ну, на кому ще можна заробити? Руки кому можна викрутити? Фермеру. Ну, Порошенко ж вони руки не викрутять, бо в нього ж, ну, криша, в нього там гроші. А в нас фермер, з нами фермерами можна як хочеш. Тому воно так і виходить. Це таке, ну, знаєте, таке питання. У одному із своїх інтерв'ю ви зазначали, що багато програм саме по озброєнню було закінчено саме при владі Петра Порошенка. Розкажіть, будь ласка, детальніше, бо там багато питань.
Ну, якщо ви хочете, щоб я детальніше розказав, давайте я підготуюся, спеціально випишу оці всі, тому що ну, є одна програма там після 2014 року, десь у 2015 році, яка Порошенком була призупинена. Це там ракети на 500 кілометрів, потім у 2015 році ще ракети, які там більше 100 кілометрів. І так біля 5 програм було призупинено фінансування до 2018 року. Тільки Зеленський у 2020 році, у 2021 почав відновлювати ці всі. Так в мене питання. Знаєте, хто всрався? Невістка. Да? Навіщо ж тоді Зеленського обвиняють в тому, що він призупинив програму? Якщо це про ці програми фінансування озброєння ракет призупинив Порошенко. От навіщо це говорить? От просто, ну, це ж інтернет, розумієте? Твоя дочь проститутка, а в мене дочки нема. Ну, розкажи про всі толки, вибач, кума. А я поки до тебе дійшов з одного села в друге, я вже всім розказав, попробую розказати, що ти не йдів. Отут те саме. І винуватить Зеленського. Але це потрібно їм для того, щоб якийсь внести дисбаланс у власть, щось вложити в уші людям, щоб вони думали по-іншому. Ну, це все інтернет. А як ви вважаєте, чому були припинені все ж таки фінансування цих програм? Чого? Ну, я так думаю, що, ну, якщо в нього общий бізнес із Медведчуком був, якщо в нього общий бізнес із Ахметовим був, вугілля, Медведчук, труба, ну, як він дзвонить із Путіним і розговорює, як, ну, друже, ну, про що далі говорити? Навіть це дружба з Путіним дала такі плоди, що треба було це зробити. Готувалися до цього всього. А Порошенко, напевно, помагав. Ну, це моя така думка, тому що я реаліст, я бачу факти. Склади взривалися просто так? Ні. Ракетні програми скорочувалися просто так? Я думаю, що ні. Все по чиїсь просьбі. А ця просьба стоїла енну суму денег. На мою думку, ще раз говорю. Тому, напевно, так. А скажіть, будь ласка, чи не вважаєте ви, що Порошенко вже почав свою передвиборчу якусь там агітацію? Так він її не закінчував. Він її просто не закінчував. З першого дня, як тільки Зеленський став, він її не закінчував. Як розпочав? Він її не закінчував. Про що ти говорить? І чи не вважаєте ви, що можливе об'єднання там Порошенка, Тимошенка і інших, і все ж таки вони зможуть зосередити у своїх руках владу? Я вас умоляю. Ви ж, ну, давайте так, ви відноситесь до середнього класу, да? От ви ж, якщо хочете їсти, ви ж не йдете на смітник і шукаєте щось там їсти, правильно? Так навіщо українському народу йти на смітник, де вже це, ви розумієте, що Порошенко, Тимошенко – це вже політичні трупи. Це вже викинуті на смітник. Все, вони, давайте так, якщо, от візьміть, зараз нехай зроблять голосування Поворознюк, Тимошенко, Порошенко. Повірте, Поворознюк набере один більше, чим вони вдвох. Про що ви говорите? А Зеленський – це взагалі вершина. Про що ви говорите? Ну, це, я вас умоляю, давайте про щось інше. Тут ще про інше не може бути, тому що до вас ще багато питань. Давайте. Так, і скажіть, будь ласка, хто із політиків найбільше допомагає ЗСУ? Дуже важко це сказати по одній простій причині, бо говорять дуже багато всі. Дуже багато всі. А доходи туди дуже мало. Тому для того, щоб відповісти на це питання, треба проаналізувати і зробити висновки з того всього. Поки я не можу сказати, хто із політиків так дуже багато допомагає. Тому що може навіть допомагати той, хто просто не піариться і не говорить. Більше, чим такий, як Розумков, Гончаренки і вся ця шантрапа разом взята. А як ви вважаєте, от хіба те, що вони показують, якщо вони дійсно все ж таки не допомагають, чи це розкриється, чи так воно все залишиться от на відеокадровці? А це все залежить від українського народу. Якщо вони хочуть узнати правду, то після слідуючих виборів вони зроблять висновки. Я впевнений, що дуже багато вони чого узнають того, чого вони не знали до сих пір.
А на наступних виборах виграє Зеленський? Хто? Зеленський виграє наступні 500%. Вибори. 500%. Альтернативи просто немає. Просто немає. І я впевнений, що він доробив все те, що він намітив. Я говорив і говорю, він зробив дуже мало і ще на посаді президента, але він зробив найбільше, чим всі президенти разом взяті до нього. Повірте, дороги поробив, зараз я думаю, що він би якусь другу сферу взяв би одну і ще її закінчив би до кінця, потім ще одну закінчив до кінця. І з України зробили б свою маленьку Європу. Я свято в це вірю. Не було б Зеленського, не було б уже України. Це один момент. І такого президента точно не було і не буде. Скажіть мені, говорив і всім говорю, скажіть хоч один мені, хто погано мислив про Зеленського, скажіть, хоч рубль він украв і де вкрав, скажіть. Не треба про команду, ми зараз не про неї. Президент Зеленський вкрав де-небудь, є? Ось скажіть мені, будь ласка. Нема і не буде. Він не та людина. І наступне питання. Вас питають у коментарях, чи готові ви відповісти за помилки Зеленського? Я готовий відповісти за помилки Олександра Поворознюка. І ні за кого я відповідати не собираюся. Але той, хто не робить, той не помиляється. І Зеленський помиляється в тому числі. Але його помилки не є фатальні. Тому я вважаю, що це питання таке, знаєте, з підтекстом, тому я хочу відповісти прямо і відверто. Я готовий відповісти за всі свої дії, які роблю я, Олександр Поворознюк. І скажіть, будь ласка, чи стежите ви за ситуацією, яка відбувається в Курській області? Ну, звісно. Розкажіть, будь ласка, тим, хто хоче почути інформацію саме від вас. Ситуація там продвигається дуже хорошо. В плен падають пачками. Це буде дуже, дуже хорошо, коли будуть на переговорному процесі. Я думаю, що Курська і Білгородська область це буде розмінна монета Херсона-Запорожжя і всього остального. І я впевнений в тому, що воно дасть свої плоди, і ми все-таки вийдемо на кордони 91-го року. Як ви вважаєте, наскільки швидко це все відбудеться? Наскільки швидко? Ну, якщо воно буде продвигатися так, як продвигається, то буде дуже швидко. І також у вас вже там питають, чи не плануєте ви купляти землю в Курській області? В Курській області? Угу. Я навіть за Петрівський район ніде не купляю землі, щоб ви розуміли. Я тільки в Петрівському районі. Я в одному районі. Я навіть рядом району я не купляю землю. Тому в мене все в одному районі. Я такий, знаєте, однолюб. Я патріот свого краю, і я не вважаю, що мені треба кудись йти. Не хочу. Я от є з Петрова, мені це подобається. А хоча б футбольні матчі плануєте грати в Курській області? Я готовий забути навсігда, якби вони оставили наші області. Ну, мені та Курська область, що не пече, не гріє. Але якщо треба піти навести порядок, підемо наведемо. Так, і скажіть тоді, будь ласка, чому ТЦК забирає бідних, а не чіпає багатих? Я не знаю, хто такої думки, це общі такі фрази, але в нас Петрові беруть всіх підряд. Незалежно, хто ти. Угу. Тобто немає можливості такої десь відмазатися? У нас беруть всі підряд. Повістка, не прийшов розиск і все остальне. В нас немає бідних, багатих, в нас всі підряд йдуть. Угу. Нема броні, значить, служиш. Так, і тепер скажіть, будь ласка, у своїх відео ви зазначали про те, скільки ви надаєте пайовикам допомоги, підтримки, і у вас питають, а хто такі пайовики? Жінка зазначає, що ніхто з її родичів не має паїв, ніколи не мав, і тоді поясніть, будь ласка, чому така ситуація, що люди от навіть не знають, що... Може ж вона десь на шахті проробилася. Люди мають паї, ті, що проробили в колгоспі. Ну це таке, знаєте,
питання про нього можна півдня розмовляти. Ну чого в неї нема паї? Ну того, що напевно десь в городі на шахті робила, а паї роздавалися тим, хто робив в колгоспі до 98-го року. Тим роздавалися паї. Ну, якесь таке інтересне питання, не знаю, що їй сказати. Хай набере мене, я з ним пообщаюсь. Дайте мій телефон і позвоню. Добре. І наступне питання, чому владу не цікавить село, його життя, розвиток, а все тільки зосереджено на містах? Ну, це ж знову таки винуваті самі українці і весь український народ. В селах, за кого вони в селах голосували? Ну. Так отож ви пожинаєте плоди оцього всього. Голосуйте за тих, хто хоче підняти Україну, голосуйте за тих, хто хоче підняти українське село. Село кормить город. Все, хіба це не зрозуміло? Колгоспи кормлять города. От вся продукція, це все ж в селах виробляється. Так підтримуйте село. Ну, треба, значить, голосувати за тих людей, які підтримують село. Вони в городах голосують за тих, хто більше платить. В селах голосують за тих, хто більше платить. А потім говорять, що ми так бідно живемо. Бо дурні. А чого дурні? Ви бідні. А біднішими проще управляти. От і все. А скажіть, будь ласка, на вашу думку, які переваги для людини жити все ж таки у сільській місцевості? Ну, по-перше, огород – все своє. Якщо не люди не ледачі, то ну, з голоду точно не помремо. Це ну, дуже велика різниця село і місто, але до цього треба звикнути. Знаєте, як в футболі я кажу, якщо молодий гравець приходить і ну, в нас село, в нас не гори, в нас нема там ночних клубів, там все. Але якщо він хоче грати в футбол, то для футболу в нас є все. А якщо він просто прийшов і вже я мажор, я ночні клуби і все остальне, бо моя жена сюди не прийде, то це не для нас. У нас грають прості хлопці, які хочуть грати в футбол. І якраз уже тема футболу. Прокоментуйте, будь ласка, останню таку масштабну поразку Інгульця 5-0. Як так вийшло? Та ну це футбол. За що ми величество футболу любимо, бо він непредсказуємий. Нормально буває, зліші будуть на слідуючу гру. Це нормальні явища, а Барселона 7-0 вчора прибила кого там, я не пам'ятаю. Ну, так само. Ну, Барселона, так це ж серія А. Ну, представте. Нормальні явища, це все нормальні, це ж футбол. М'яч круглий, поле квадратне. А з командою ви не говорили після цієї? А за чим говорити? А про що говорити? Ругати за що? Я не розумію це. Є моменти, є над чим працювати, є тренера, хай працюють. І до цієї гри у вас питали, чи задоволені ви Кобіним, а зараз уже пишуть, чи не збираєтесь звільняти тренера. Та ні, звісно. Все нормально, все хорошо, хай працюють. Все. Я ж зважено підходжу до всього, я саблею не махаю. А взагалі, як він з командою взаємодіє? Все нормально. І люди цікавляться, який бюджет Інгульця? Я не збираюся відповідати на це питання по одній простій причині, що я не вважаю за потрібне розказувати, скільки грошей я трачу на футбол. Зачем? Це ж мої гроші, я ж їх не збираю, не беру, не в кого. Це мої гроші. Скільки є, все в футболі. Так, і на якому етапі будівництва стадіону? 14 числа ми першу чергу здаємося, все те, що треба для футболу. Тобто роздівалки, трибуни, для роздівалки для арбітрів, для інспекторів, для журналістів. В общем, все те, що треба для футболу, 14 числа здаємо. А потім будемо достраювати потім. Далі. 14 числа всіх запрошую на перший матч в 13:00. Вхід безкоштовний буде. Нам не можна, але готов пускати зрителів, готов платити штрафи, але хай люди йдуть дивляться. А ви сказали ще той раз на інтерв'ю, що буде якесь відкриття. Що ми мали на увазі під словом відкриття? Трошки пізніше все, хай слідять за нашими інтернет-ресурсами і подивляться. Скоро буде реклама. Що там буде? Буде весело. І наступне, це вже в нас загальне питання. Скажіть, будь ласка, чому в Україні так багато бідних людей? Бідних в плані матеріально. Ну, знову ж таки, я ж хочу сказати, що самі ж люди винуваті в цьому всьому. Ви спомніть 90-й рік.
На чому приїхали народні депутати в Верховну Раду? 91-му. На чому вони приїхали? На п'ятерка, на сімерка. На чому вони їздять зараз? Пішов дуже великий зазор між багатими і бідними. І це ж знову-таки все винуват український народ. За кого вони голосують? Вони понажиралися, понагрібали. І чим бідніші люди, тим краще ними руководить. От і все. От зараз прийдуть вибори, дивіться, всі кажуть, о, Поворознюк, молодець, все, там правду матку рубаю, таких треба Верховну Раду, прийде время голосувати, хтось грошей дасть, і за той проголосують. От і все. А вони хочуть потім чогось добитися в Україні, щоб було краще жити. Та, ну, менталітет такий в українця, що ну, дали грошей, проголосував. Та й все. Щоб... Але все-таки я свято вірю, що війна ця, вона дуже зміна людей. І все-таки люди з розумінням віднесуться до того, що треба щось зміняти. Якщо ще цей раз люди не поміняють своє мировоззріння, не поміняють своє відношення до політиків, мені дуже важко сказати, що буде з Україною. А ви взагалі вірите в чесні вибори? Бо ну, під час виборів і взагалі дуже багато розмов стосовно того, що все там сфальсифіковано. Ні, я вірю в чесні вибори. Можливо, це все зробити. Якщо навіть і крадуть голоса, то не до такої степені, що прямо воно могло вирішити якусь судьбу. І скажіть, будь ласка, ви спілкуєтесь із різними верствами населення. От в чому така принципова різниця між людьми, в яких є достаток і в яких немає? Все дуже просто. Дуже мало людей, які за грошей не тіряють совість. Дуже мало. Як обично, чим більше грошей, тим більше корона більша, тим більше заносчиві такі, не підходіть, не пиліть, не шуміть, я не здесь, не здесь. І от отсюди випливає дуже велика різниця між простими людьми і багатими. Ну, є такі приклади, коли підходить якась людина там до якогось, і він навіть зверху дивиться на неї, він ну, не вважає за потрібне навіть розмовляти, розумієте? Тому, ну, це дуже, дуже таке, знаєте, знову таке питання, де треба говорити дуже розширено. І знову говорив і говорю, що тут знову всьому цьому винуватий український народ. Він сам винуватий, що довів до цього. Сам винуватий. І це ще можна переламати. Треба просто-напросто на слідуючих виборах проголосувати за тих, хто дійсно хоче щось змінити в Україні. І ніколи із-за грошей не тіряв совість. Це саме головне. Да, їх дуже мало, але вони є. А ви себе відносите до багатих людей чи бідних? От як? Я вважаю, що я такий, знаєте, золота середина середнього класу. Я не вважаю себе ні олігархом, ні багатим. Я вважаю себе такий крепкий середній клас. І під вашими відео просто вже так частіше з'являються коментарі стосовно того, що оператор знімає ваші браслети, різні там предмети дорогоцінні і таким чином демонструючи ваш статус. І пише, що це недоречно. Дивіться, я ніколи не рисувався, ніколи не... Я ставався таким, який я є, завжди, розумієте? І от я вам ще наведу приклад, коли мене обирали головою колгоспу. Там приходили 12 претендентів, приносили олігархи, привозили гроші, там гроші з сумок випадали, давайте ми поставимо свого і буде все нормально. Я вийшов і говорю, в мене немає таких грошей, але в мене є совість, а гроші ми заробимо разом. Але є три принципи, які ніколи в житті я їх не зміню. Я люблю красивих дівчат, золото і красиві машини. Одна бабочка все і каже, розтудрить же твою мать. Оце хоч один правду сказав, а то всі розказують, яким білі і пушисті. Розумієте? Тобто, якщо я люблю золото, я його купляю і носю. Якщо я люблю машини, я беру на них і їздю. Ну і жінок. Так. І тоді скажіть, будь ласка, так як ви людина, яка всього досягла сама, і це ж був певний етап, чи ви змінилися від того хлопчини, який там раніше заходив в колгосп, і зараз? Ну, я думаю, що да, і дуже здорово. Дуже здорово змінився. Ну, по-перше, напевно, став набагато мудріший.
Тоді, коли я загорався як спічка, то зараз треба свій мислі переспати, як з хорошою жінкою. Потім на утро ти повинен винести рішення. Тобто, ну, дуже здорово змінився. Вже Сашко вже не той, що був тоді. А ті, хто з вами пройшли цей шлях, вони зазначають, це такі у вас позитивні зміни, чи все ж таки відносять їх до негативних? Чи не кажуть вам нічого? До дуже позитивних змін, до дуже позитивних відносять. І тоді дайте, будь ласка, кілька порад людям, як от досягти успіху і чи взагалі зараз це вдалий час, там, щоб починати, можливо, якийсь бізнес? Починати бізнес ніколи не пізно. Ніколи. Перш за все, треба ніколи не скигла дійти до своєї мети, яку ти поставив перед собою. Навіть якщо полисуть, течуть сльози. Іноді так буває. Для того, щоб ти досягнув якоїсь мети, треба просто все робити або від душі, або просто його не робити. І результат прийде сам собою. І наостанок. Скажіть, будь ласка, чи можна купити здоров'я, повагу і любов? Це останнє питання? Так. А ну ще раз. Чи можна купити здоров'я, повагу і любов? Ну дивіться. Повагу. Можна купити 100%. От 100% можна купити повагу. Поки в тебе є гроші, ти комусь щось допомагаєш, робиш, ну, поважна людина. Да, гроші закінчилися, тебе забули. Що там, здоров'я? Здоров'я, вважаю, що можна купити частково. Частково його покращить, скажімо так. Частково можна покращити здоров'я, але купити його нереально. Любов? Ну, а любов, я вам скажу, якщо вона настояща, її купити нереально. Тому любіть душею, і у вас в житті буде все добре. Слава Україні, слава українській нації і Російській Федерації. Слава Україні! Героям слава!